Чи замислювалися ви, скільки коштує навчання однієї дитини в школі у нашій громаді? У порівняння ми взяли дві школи. Це міська загальноосвітня школа номер 4, де навчається 421 учень, та школа перших-третіх ступенів у селі Лисець, де навчається 70 учнів. До прикладу, у Дунаєвецькій ЗОШ номер 4 вартість навчання одного учня складає 14,8 тисяч гривень. Тоді, коли у Лисецькій школі навчання одного учня за рік складає 43,2 тисяч гривень. Бачимо ці цифри і розуміємо, що на різницю у коштах впливає саме наповненість школи. Тоді виникає питання, чи можливим є зменшення цих сум і яким чином? Саме тому з метою доцільного використання коштів нашої громади 6 червня у будинку творчості школяра відбулася нарада-тренінг з керівниками закладів освіти Дунаєвецької ОТГ. У нараді взяли участь заступник міського голови, секретар Дунаєвецької міської ради, начальник управління освіти, молоді та спорту і директори загальноосвітніх закладів. Круглий стіл під назвою «Формування оптимальної мережі, яка б забезпечувала надання якісних освітніх послуг здобувачам освіти» проходив у 3 етапи. Перший – це інформаційний блок. Другий етап проходив у форматі ділової гри, а третій заключний блок носив назву «Дерево рішень». Нам вдалося поспілкуватись з Надією Слюсарчик, заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Якщо ми оптимізуємо школу, які недоліки? Звичайно, втрачаються робочі місця для вчителів. Звичайно, дітям потрібно під'їжджати до опорної школи, на це тратити час і, звичайно, цей ресурс треба тратити. З другого боку, які переваги? Діти будуть навчатися в більш повних колективах, буде конкуренція, можна буде підсилити цю школу, матеріально обладнати якісь кабінети. Але що скажуть директори шкіл, я не знаю, це їхня справа. А ми вже результати цього тренінгу запропонуємо депутатам на засіданні комісії перед сесією. Тому що депутати мають приймати рішення, оптимізовувати школи чи ні. І результати цієї ділової гри для них буде якби підґрунтя для прийняття виваженого рішення. Бо не все так просто. І в першу чергу освіта має бути якісною. Але врахувати, що те, що вчитель сьогодні відстоює своє робоче місце, він також прав, бо він має десь працювати. Можливо, варто запропонувати якусь альтернативу. Захід виявився плідним. Ми почули багато думок, підняли важливі питання, відповіді на які отримаємо з часом. Адже над майбутнім закладів освіти у нашій громаді потрібно ще багато працювати. Громадський бюджет у Дунаєвецькій міській раді – це форма залучення громадськості до розподілу бюджетних коштів, який становить 1% від загальної суми бюджету громади. Цей запозичений європейський досвід вже другий рік поспіль успішно функціонує для ініціативних та креативних мешканців та закладів нашої ОТГ. Завдяки підтримки Дунаєвецької міської ради кожен житель може реалізувати цікаву ідею і цим самим покращити умови проживання у нашій громаді. Цьогоріч 37 проєктів взяло участь у голосуванні. 3112 голосів було віддано за ту чи іншу ідею. Конкуренція була досить великою, адже цього року вартість громадського бюджету становить 80 тисяч гривень. Майже 2 тижні голосування і хвилювання за фаворитів. І ось довгоочікуване підведення підсумків. Сьогодні ми назвемо 5 проєктів переможців по місту. Це «На межі епох», «Молодіжний центр Пазл», «Читаймо разом громадою», «Стерилізація. Гуманний крок до вирішення проблем безпритульних тварин» та «Реконструкція глядацької трибуни на стадіоні «Колос». Про ці та інші проекти, які стали переможцями та як вони будуть реалізовані, слідкуйте у кожному наступному випуску новин.